Рибулі красотулі, сьогодні інтуїтивний прогноз для вас на січень місяць. Чому інтуїтивний? Тому що простір живий. І коли ми синхронізуємося з конкретним знаком зодіака, коли ми запрошуємо конкретні відповіді, тоді знаки подаються конкретно такі, які будуть програватися у вашому просторі. Тому сьогодні у мене є багато колод карт, але також інтуїтивно я буду брати по одній, або як прийде. Отже, перша карта для вас на січень місяць. І це Ace of the Cups, туз кубків. Туз кубків говорить про емоції, про повну чашу емоцій. Вона така гарна, вона така сердечна. Пам'ятайте, що це є сердечний центр. Чим наповнити це ваше серденько, те й буде транслювати. Добре, що коли будете обічка. От так, добре, що коли будете наповнювати своїми котами, то свій простір, то вони будуть зігрівати, вони будуть забирати патогенну флору, тому що коти, собаки, коли живуть у нашій домівці, вони також очищають нас, роблять це життя прекрасне, це містичні такі тварини. І це про те, що емоції будуть транслювати. Це взагалі туз, тому можна сказати, що це позитивна карта, тому що це один, це початок, це як ви заряджаєтесь. Такий повишений емоційний настрій, хороший, але важливо наповнювати його, коли свята відбуваються. Наповнюйте, зберігайте ті теплі моменти, чи в оточенні своїх рідних, чи близьких, чи, можливо, вам засмакує якась гарна їжа. Нехай воно зберігається, нехай воно зігріває ваше серденько. О, це також шанс свої емоції відчувати і провокувати на перший план, супроводжувати, витягати їх навіть в ті моменти, коли некомфортно, коли поганий настрій, тому що якась подія може освітити гарними моментами з пам'яті і, як це не осінити, а дати того сонечка, дати того тепла, яке має відбутись у вас в січні. Тому це дуже гарна карта, дуже тепла карта. І давайте трошки такої магічності. Магічності, у мене така цікава колода. Оракул воронячого жезла. Ось так вона виглядає, насправді дуже жива. На перший погляд вона така трохи темна, але дуже жива колода. І що ж вона нам сьогодні скаже для наших рибок на січень місяць? Needs before wants. І там у нас сидить ось така дівчинка. Дівчинка, яка тримає бобрика. Бобрик чи хто це? На руках, а довкола тваринки. І вона виходить зі своїх потреб, тому що коли закриваються потреби, вона наповнюється теплом, вона наповнюється оточенням, от таким, яке їй сьогодні необхідне, в якому їй комфортно, тоді формується бажання, тоді вона вже знає, що їй треба. Тому що коли у нас відбувається така біганина закривати потреби, і ми думаємо, коли я іноді на консультації запитую, чого ж ти насправді хочеш, вона каже, я хочу швидше отримати зарплату, або я хочу щоб купити чоботи на зиму нові. От. Це насправді такі бажання, це швидше закривання потреб, це не є ті бажання справжні, які йдуть від серця. Тому що розум управляє нами, і дуже важливо закривати ті базові потреби, щоб переходити на рівень вище. Про це ми працюємо. І пропрацьовуємо ті моменти на наших консультаціях. Тому звертайте на це увагу, щоб ум вас трохи не задурював. І ще, що нам скаже колода Райдера Вейта?
з такою соняшною рубашкою. Мені дуже подобається ось така рубашка, така гарна-гарна. Січень місяць для вас, наші рибочки. Січень місяць. Так позитивно у вас все розвертається. І ось тут жезлів, вісімка жезлів говорить про те, що куди направити енергію, туди і буде вона направлятись, там і буде произростати. Це такий період, коли сила у ваших руках. Куди би ви не розкидали свої насіння, воно буде проростати. Ще жезли – це про чоловічу силу. Пам'ятаєте, що ви можете управляти не лише своєю силою, якщо ви жінка, а й чоловічою силою, тих мужчин, які є поруч. Це може бути син, чоловік, це може бути батько. До вас будуть прислуховуватись, вас будуть чути. Вам буде легко наводити контакт, заходити в, знаходити таке розуміння з іншою людиною і достукуватись. Ви зможете легко достукуватись до тих мужчин, які поруч з вами. Це навіть може бути ваш керівник чи ваш напарник, вам буде допомагати. Тому гарно. І ще одна карта. І ще одна карта, якась молода людина, якийсь молодий хлопець, або якщо це навіть старший мужчина, то це, знаєте, такий от характер молодика, який повний ентузіазму, який хоче робити, який працьовити, який, як варіант, навчається або щось пізнає. І, знаєте, вам будуть приходити якісь ідеї від тієї людини. Можливо, ви зараз десь навчаєтесь і щось пізнаєте нове. Тому це так ресурсно, пізнавально, і це про те, що будете отримувати якісь новини, черпати якусь інформацію, цінну інформацію для вас, досить ресурсно. Давайте ще витягну, у мене є такі метафоричні карти, асоціативні, називається «Істина в дрібницях». Для вас, мої рибочки, на січень місяць. Що ж ця колода скаже для вас? Ось так виглядає ця карта. Спробуйте її відчути. І що ви на ній прочитаєте? Що ви на ній бачите? Це карта про маленькі дрібниці. Нехай маленькі радощі роблять приємними кожен день, а приємні дні складаються у щасливе життя. Нехай наповнюється ваше життя тими маленькими яскравими моментами. І це те, що очікує вас у січні, беззаперечно. Я вас вітаю з цим гарним позитивним розкладом. Нехай гарно пройдуть свята. Люблю, обіймаю. До зустрічі.